А вот как улучшить финансовую ситуацию малообеспеченных украинцев, обсуждали сегодня на заседании Комитета ВР по вопросам соцполитики. Главные проблемы, которые необходимо решить парламенту, это повысить минимальную зарплату и начать выплату пенсии людям, которые проживают на оккупированных территориях. По словам нардепа, руководство Рады откладывает решение этих вопросов в долгий ящик. Питання номер один для простих українців зі Сходу, Заходу – це заробітна платня. Сьогодні простий українець працює в годину за 22 гривні. На 22 гривні можна купити або 3 банани, або 6 яєць. Ось ціна роботи. Коли ми візьмемо і стягнемо з тих, хто отримує неймовірні зарплати, у мільйон, 3 мільйони гривень – це «Укрзалізниця», «Нафтогаз України», необхідні 22% ЄСВ і направимо на нужди нужденних простих звичайних українців. Ми прийняли рішення об'єднати зусилля всіх членів парламентського комітету і в понеділок на погоджувальній раді потребувати від руководства парламенту, від коаліції винести законопроект 6692, який стосується виплати пенсії переселенцям, виплати пенсії людям, проживаючим на неконтролюваній території, як першочерговий закон, требуючий розгляду.